Буковинські прикордонники отримали сучасну техніку для облаштування державного кордону. Трактори іноземного виробництва вартістю понад 7,5 мільйонів гривень закупили за державні гроші. Машина має спеціальне припічне остаткування, яке допомагає облаштовувати прикордонну смугу. За один день трактор може обробити від 700 метрів до 1 кілометра державного кордону. Наразі він працює на ділянці відділу прикордонної служби в Порубному. У Чернівецькому прикордонному загоні кажуть, що сучасна техніка до органів охорони державних рубежів надходить протягом останніх 3 років. І це не лише нові засоби пересування прикордонних нарядів. Державний кордон – це не лише служба прикордонних нарядів, оперативна інформація, а й це також інженерне облаштування державного кордону, за яке відповідає також Державна прикордонна служба. Тобто це є утримання прикордонних знаків, утримання контрольно-слідової смуги, інженерних загороджень.